У Німеччині поліція проводить загальнонаціональний рейд проти торговців людьми. Як повідомляє Deutsche Welle, правоохоронці обшукали понад 60 квартир і будинків розпусти. Більшість із них у федеральній землі Північний Рейн-Вестфалія. Затримали понад 100 підозрюваних, а зокрема поліція викрила злочинну групу, що нелегально перевозила у Німеччину жінок із Таїланду і змушувала їх до проституції. У рейді взяли участь понад 1500 поліцейських. Це одна з найбільших спецоперацій за всю історію федеральної поліції. Йдеться про торгівлю людьми тут, про сексуальну експлуатацію. Особи, яких сюди привезли, змушені були займатися проституцією, і їм довелося віддати майже 100% своєї зарплати власника будинків розпусти та масажних салонів. Вони могли отримати семизначну суму за висновками федеральної поліції, а також Генеральної прокуратури Франкфурта.